Холі збираються люди, чекають на молодят. На столі декілька букетів квітів, пакунків з подарунками. Молодята на місці. Все відбувається в оперативному форматі. Коротка історія любові між молодятами, яка почалась 15 років тому. Почерговий запит на згоду одружитися, обмін каблучками. Я урочисто оголошую Дмитра і Наталю чоловіком і дружиною. Наречена Наталя ділиться емоціями від пережитого кілька хвилин тому, бо ситуація відрізняється від звичайного укладання шлюбу. Та розповідає, чому пара вирішила саме зараз, у воєнний час, зареєструвати свій шлюб. Ця війна дала зрозуміти, що насправді часу не так багато, а хочеться пожити, і хочеться прожити той час, який нам відведено. Спочатку ми думали дочекатися перемоги, але потім вирішили все ж таки зробити це зараз. Я особисто почуваю себе захищеною. Я розумію, що я не одна, що за мене, моє життя і мою безпеку вся країна зараз. Інна Ключник, яка проводила шлюбну церемонію, розповідає, у зв'язку з останніми подіями в країні процес реєстрації шлюбу спростили. Зараз, в день подачі заяви, можна при бажанні і зареєструвати свої шлюбні відносини. І, до речі, хочу сказати, що якщо, наприклад, наречена або обоє є військовослужбовцями, вони можуть зареєструвати свій шлюб онлайн. І, до речі, у нас вже такі були факти реєстрації шлюбу. Також, як сказав командир сьогоднішнього нашого міроприємства, та, що і командирам військових частин також надано право на укладання актів про реєстрацію шлюбу. Якщо будуть так усі наші служби працювати, взаємодії, то, знову кажу, ті істоти, які називають себе росіянами, будуть переможені ще швидше. Всього з початку широкомасштабних бойових дій в Україні у Миколаєві зареєстровано 68 шлюбів. Це значно більше, ніж в березні минулого року, говорить Інна Ключник. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, Суспільне Миколаїв, спеціально для загальнонаціонального марафону. Більше 600 чоловік.